Конфлікт навколо санітарної вирубки сухих та заражених дерев в селі Тихонівка викликав запитання депутатів Новополипівської сільради. Їх звернення розглянули члени постійної комісії з питань законності, боротьби з корупцією, регламенту депутатської діяльності та етики Мелітопольської районної ради. Нагадаємо, що 10 листопада група невідомих перешкоджала санітарній вирубці уражених дерев та робила спроби звинуватити сільського голову Віктора Федорченка в неправомірних діях. Після проведеного розслідування члени районної депутатської комісії зробили висновок, що новополипівський сільський голова Віктор Федорченко діяв у законному правовому полі та надали аргументи своїм висновкам. Встановлено, що зелені насаджені дуби заражені бактеріозомінопазмовою хворобою кори та листя. Запропоновано провести санітарну вирубку уражених дерев дубів. Рішенням Новополипівської сільської ради від 10.09.2015 року номер 12 затверджене акт номер 1 обстеження зелених насаджень паркової зони. Від 05.08.2015 року та надано всі повноваження сільському голові Федорченку Віктору Станіславовичу щодо проведення санітарної вирубки уражених дерев. Також комісією встановлено, що розпорядження Новополипівської сільського голови Федорченка від 10.11.16 року номер 36 на виконання рішення сільської ради від 10.09.2015 року номер 12 про видалення сухостійних дерев вказано провести 10.11.2016 року. Роботи з випилювання заражених та сухостійних дерев у парковій зоні села Тихонівка по вулиці Пушкіна та направити дрова на опалення ДНЗ «Орля». В свою чергу Віктор Федорченко зазначає, що вирубування в лісосмугах не вщухає, незважаючи на чисельні звернення до правоохоронних органів. Сьогодні за дві ночі спільно 56 дерев евакуації. Найменша 20 діаметром, найбільша 70. Буквально за дві ці ночі, які були морози. По агрою, по пшениці накатали двохсторонні рухання, тому що вони вже не розмінаються, їздять. Все канавы, которые были предприятием перерыты для того, чтобы не закатывали поля, перелаживаются чурками дров и проезжаются через него, возят, невзирая ни на что. Цей конфлікт не залишається осторонь уваги районного керівництва. Голова райдержадміністрації Олександр Мангул стверджує, що без проведення якісних слідчих дій ці питання не зрушать з мертвої точки. Буквально тиждень тому обласний прокурор, прокурор Запорізької області проводив нараду. Мені взяв участь і губернатор Запорізької області, там порушені питання щодо незаконної вирубки лісосмуг. Сподіваємось на те, що увага керівника обласної прокуратури якось зрушить з мертвої точки це питання. Очільник району запевнив, що незабаром відбудеться нарада з місцевими силовими структурами, де планується надати доручення правоохоронним органам докласти максимум зусиль для припинення безконтрольного вирубування зелених насаджень в Мелітопольському районі.